Доброго вечора. В ефірі новини «Час». В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. На Рахівщині у рейсовому автобусі померла двохрічна дитина. Кір та ГРВІ атакують. Ситуацію захворюваності на Виноградівщині. Відібрали котельню. Судова справа триває. Тритиння Господнє. Святкування у Мукачеві. Загострення в зоні АТО. 14 обстрілів, поранені 4 бійців. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. У штабі зазначили, що сепаратисти особливо активно діяли в темний час доби. Так, на Луганському напрямку противник застосував 120-міліметрові міномети по позиціях недалеко від Троїцького і Лозового. З гранатометів різних видів і стрілецької зброї, включаючи великокаліберні кулемети, незаконні збройні формування обстрілювали захисників Травневого і Майорського. На Донецькому напрямку епіцентром напруги стали передмістя Авдіївки. 15 лютого Україна вшановує пам'ять загиблих військовослужбовців, які воювали на території інших держав, та 29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. З офіційними даними, більше півсотні загинуло та ще четверо зникли безвісти. Вшанування пройшли в різних куточках Закарпаття. Більше про них дивіться далі. Пройшло 29 років, як Радянський Союз вивів війська з Афганістану. Хто там відвоював, радше б забув ті часи. Але забути їх не дає пам'ять про полеглих військовиків. Пан Іван зі Свалявщини втратив у афганському пеклі щонайменше 10 своїх побратимів. Чужородський, Берегівський район, Свалявщина, один чоловік. А так Вінницька, Хмельницька область. Був Радянський Союз, з усього Радянського Союзу воювали, пліч-о-пліч. Кожен рік стараємося сюди приходити, пом'янути людей, які не приїхали. Тоді йшли на війну виконувати свій інтернаціональний обов'язок. Принаймні, такі пояснення чули. За це і віддавали своє життя, розповідають ті, хто пройшов Афганістан. Ну так було тоді в той час. Та так, треба було, ми довг виконували свій інтернаціональний довг. Нам сказали тоді, так, земляків багато. Таких, що зі мною та один наш із Ішавського району. Сергій Стішковий, він зі мною служив. За це зі скандалами та блокуваннями, але отримали обіцяні земельні ділянки, які їм обіцяли ще 30 років тому. За допомогою міської влади в Ужгороді 2 місяці тому змогли поставити плиту з викарбованими прізвищами загиблих військовиків, яку торік чи то зруйнували невідомі вандали, чи то вона сама впала. Сьогодні її освятили, втім питання путівок досі на часі. Та плита була впала, думаємо, що впала, бо діди тут на велосипедах катаються, люблять. Ми не робили ніякі інциденти, міська влада пішла на зустріч, профінансувала, зробили. Загалом дуже важко, все силається, що в нас війна, нема путівок, не забезпечується, з лікуванням важко, але ну, щось є, є. Наш шпиталь добре працює, слава Богу, на Толстого для ветеранів війни і Чорнобильської. Пам'ять про загиблих вшановують хвилиною мовчання та покладанням квітів. Пом'янули полеглих і урочистими запалами. За офіційними даними, з війни на території інших держав не повернулися 57 закарпатців. Ще четверо зникли безвісти. Вшановували пам'ять загиблих воїнів також і в Мукачеві. Наголошували, що війна – лихо для кожної домівки. І насамперед кожен з нас має дбати про те, щоб ми жили під мирним небом. Воїни і інтернаціоналісти, ветерани пішли в перші ряди захищати нашу державу, передавати досвід війни, досвід боротьби. Але там, де є війна, там є завжди неправда. Саме миру у світі прагнули бійці, що загинули 29 років тому. Єдине прохання ветеранів, щоб тогочасні події більше не повторювались. Хочу сказати, що пройшло 29 років після тої трагічної дати, але для нас вивод військ – це з одної сторони і сумна, і весела, тому що ми приїхали додому, хто як, хто живий, хто здоровий, хто покалічений і так далі. Це дійсно справжнє лихо. І не дай Боже, щоб ті події повторювались сьогодні. Самі ветерани називають цю річницю святом. Це наше загальне свято, бо дійсно, як пан Олече говорив, що це дійсно свято. Бо кінець війни – це завжди свято. До монументу воїнам-афганцям, що був відкритий в Мукачеві 15 лютого 2008 року, покладали квіти та щирою молитвою вшановували пам'ять полеглих в бою. З
Стрілянина в нічному клубі. Сьогодні, 15 лютого, вночі на лінію 102 від ужгородських медиків надійшло повідомлення про госпіталізацію чоловіка з кульовим пораненням. За викликом виїхала слідчо-оперативна група ужгородського відділу поліції. На місці правоохоронці встановили, що потерпілий 24-річний ужгородець отримав поранення під час відпочинку в одному з нічних клубів Ужгорода. Слідство у справі триває. Правоохоронці встановлюють осіб, які причетні до скоєння цього злочину, повідомляють у відділу комунікації поліції Закарпатської області. 20 тисяч гривень щомісяця отримував майор Тячівського райвідділу поліції за кришування грального бізнесу. За гроші той не втручався в роботу підприємців, а от на тих, хто відмовлявся сплачувати данину, обіцяв відкривати кримінальні провадження. Схему, за якою службовець працював, викрили співробітники СБУ та прокуратури Закарпаття. Наразі вирішується питання щодо обрання майору поліції запобіжного заходу. Цю схему одержання неправомірних вигод правоохоронцями викрито, задокументовано. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Майора поліції вирішується питання про його затримання і про оголошення йому про підозру у вчиненні правопорушення кримінального передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про вимагання і одержання неправомірних вигод службовою особою. Санкція статті, по якій проходить поліціянт, передбачає позбавлення волі щонайменше на 5 років із конфіскацією майна. На Рахівщині у рейсовому автобусі померла двохрічна дитина. Сім'я, в якій трапилось горе, проживає практично біля підніжжя Говерла, тому викликати туди швидку і оперативно довести дівчинку в лікарню було складно. Ймовірніше за все, мати вирішила скористатися громадським транспортом, з якого дитину вже забрала швидка. Детальніше розкажуть наші колеги. Зі слів медиків, дівчинка 2016 року народження перебувала на стаціонарному лікуванні у дитячому відділенні Рахівської РЛ у період з 29 січня до 2 лютого. Вона в нас знаходилася на стаціонарному лікуванні, куди вона була госпіталізована зі скаргами на кашель і на утруднене дихання. Вона поступила самозверненням, звернулася прямо на приймальне відділення, я їх там оглянула, госпіталізувала. Вона лікувалася внутрівенними ін'єкціями, знімався бронхоспазм, було явище бронхоспазму, вона отримувала внутрівенні ін'єкції, вона отримувала небулайзерну терапію, інгаляторну терапію і була виписана 2 числа. За словами лікаря, життю дитини нічого не загрожувало. Їй виписали препарати із вмістом заліза, оскільки в неї був низький рівень гемоглобіну в крові. Проте через 10 днів дівчинка померла. Очевидно, їй тільки гіршало і стан ускладнювався, а коли ситуація взагалі загострилася, мати все ж таки вирішила звернутися за допомогою до медиків. Однак довести дитину до лікарні не встигла. Її смерть зафіксували вже в дорозі. Вчора мені подзвонили, що швидка везе дитину важку, я побігла в реанімацію, де вже було в швидкій констатована смерть. І як виявилося, що це є та дитина, яку я бачила 29 числа. Уже на розтині, я пішла на розтин, вже була констатована пневмонія, запалення легень. Лікарі не характеризують сім'ю як неблагополучну. Дітей багато, проте батьки про них дбають. Дитина з багатодітної сім'ї, це 7 дитина в сім'ї, у мами є ще маленька 8 дитина, і вони дійсно проживають у віддаленому населеному пункті. Це є амбулаторія села Луги, а присілок Усть Говерла. Швидше за все, віддаленість проживання зіграла свою негативну роль у цій ситуації. Проте всі крапки над і розставить слідство. Поліції кажуть, що за фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження. Виноградівщина – один з районів Закарпаття, де внаслідок підвищення захворюваності на кір та ГРВІ ввели карантин. Вже другий тиждень навчальні заклади району не працюють. Яка ситуація зараз з рівнем захворюваності серед дітей та дорослого населення, чи є вакцини від кору, розкаже моя колега. Пік захворювання на гострі респіраторні інфекції на Виноградівщині припав на кінець грудня 2017 року та січень 2018-го. Ні, щось ми не хворіли. Зверталися за прививку, але говорили, що ще нема. Чуть-чуть на простуду. А так, менше соліть, спина болить. А хворіють кір? Та, тисячі не чулам десь по одно. Нема так, щоб ще частенько, слава Богу, не є. У Виноградівській районній лікарні запевняють, кількість стаціонарних хворих на ГРВІ зменшилася. Спалаху кору немає. На сьогоднішній день у Виноградівській районній лікарні на стаціонарному лікуванні знаходяться з приводу вірусної інфекції 2 дорослих і 3 дітей.
у дитячих відділеннях, у дитячому номер 1 – 9 дітей, у дитячому номер 2 – 10 дітей, тобто пацієнтів наших. І з Покорі, значить, у інфекційному відділенні на стаціонарному лікуванні 3 дорослих і 4 дітей. Дитячі відділення районної лікарні наразі переповнені. Кількість діток, які поступають на стаціонарне лікування в нас, зросла. Так, в порівнянні із минулими тижнями у нас, наприклад, у другому дитячому відділенні на лікуванні перебуває на даний час 50 діток, 47, 50, 52, 47, але це всі дітки, тому я окремої цифри по ГРВІ поки що я. Щодо захворюваності на кір, то хочу сказати, що в нашому районі ці захворювання значно знизились і стабілізувались. Я вважаю, що кожна людина повинна щепитися, кожна дитина, кожна людина повинна мати імунітет, і тоді вона не буде загрозою ні для кого. Вакцин від кору поки що район не отримав, каже головний спеціаліст відділу охорони здоров'я. Ситуацію трохи врятували благодійники. Надійшли благодійні вакцини. На наш район надійшло 600 доз. Це, звісно, є дуже мало. Але вже повністю ці 600 вакцин розділені по всьому районові, відповідно до кількості населення, згідно дані Міністерства охорони здоров'я, вакцини для дитячого населення на МОЗу будуть надійти у наш район у квітні місяці 2018 року. Це буде перший етап, коли перший раз будуть нам давати вакцини від кору. Приблизно 120 тисяч жителів на Виноградівщині, з них 30 тисяч дітей, яких обслуговують 34 амбулаторії, дві з них у районному центрі та 16 ФАПів. Станом на 7 лютого, то було минулий тиждень, ми зібрали інформацію, всього у нас у районі на амбулаторному лікуванні у лікарів загальної практики сімейної медицини перебувало 346 людей. Від 0 до 4 роки – 38, від 5 до 14 – 57, від 15 до 17 – 23, від 18 до 28 років – 134, від 30 до 60 років – 70 і 65 років та старші – 24 чоловік. Наразі амбулаторних хворих на ГРВІ в районі майже 350. Медики кажуть, ситуацію тримають під контролем. Не краща ситуація з захворюваністю і в інших областях України. Епідемічний поріг перевищено на 16,8%. За минулий тиждень на грип та ГРВІ в Україні захворіло 258 тисяч людей, 70% з них – діти. Епідемічний поріг перевищений у Вінницькій, Волинській, Житомирській, Рівненській та Хмельницькій областях. Дві дитини до 17 років померли від грипу та риновірусної інфекції минулого тижня. Загалом з початку епідемічного сезону щеплення проти грипу зробили 181 тисяча українців. До телеканалу «М-студіо» звернулася жінка із заявою, що в неї хочуть забрати котельню. Приміщення, яке та планує покращити та викупити, використовується для обслуговування магазину. Його жінка отримала в оренду від міської ради і наразі довкола нього тривають судові слухання. Також орендарка стверджує, що вже лунали і погрози від тих самих осіб, які запримітили приміщення і які подали на неї до суду. Більше подробиць просто зараз. У 2003 році Олена Вайда отримала дозвіл від міської ради на оренду котельні в центрі Ужгорода. У 2015-му хотіла розпочати покращення приміщення, бо ж планувала його викупити. І щомісячно сплачує оренду. Ці квадратні метри використовували для обслуговування тамтешнього магазину. Однак, як пояснює жінка, на це приміщення накинули оком інші. Каже, нібито котельню планували захопити рейдерським шляхом. Уже погрожували та залякували працівників. За тим усім стоїть маєрчик. Це маєрчик, це Макара, це його теща. І він викупив під підставних ліц квартири і почав мені зривати замки. Моїм робочим почали угрожати його охрана. Він поставив охрану, він викрав. Один раз стройматеріали на 3 тисячі, потім на 1000. При цьому вже третій рік поспіль триває судова тяганина. Позов на неї подали ті самі особи, які планували, зі слів Олени Вайди, віджати котельню. Позивач – це його теща Макара, яка там, як вже казала, не проживає. І вона виставляє позовні заяви такі, що вона купила квартиру, і водоце повинно обслуговуватися загального користування моя котельня. Слова жінки підтверджує її свідок Марія Каганець, яка працює в тому ж магазині. Вайда Олена Іванівна хотіла
покращити. Ми хотіли поставити магазин твердотоплений котел, бо воно зараз дешевше. Ну і тільки вона зняла цей котел, це все пообрізала. І тут почалися движення, почали приходити якісь то непонятні люди, так називаємо охорона, почали погрожувати, майстрів виганяти. Люди, звісно, бояться, бо якщо приходять і їх поб'ють, кожен, звичайно, каже, вибачте, в мене сім'я, я не хочу, щоб мені дом запалили, щоб мені все запалили. На чергове судове засідання ніхто з позовних осіб не з'явився. Адвокат, який представляє позивача, від коментарів відмовився. Наразі судові засідання на стадії підготовки, але для уточнення усіх заяв обидві сторони конфлікту клопотали про перенесення слухання. Тож інший розгляд справи відбудеться наприкінці лютого. У Києві затримали кишенькову злодійку з Закарпаття. Зловмисниця на ринку викрала у киянки гаманець із грішми та намагалася втекти. Під час відпрацювання Оболонського району співробітники оперативно-пошукового відділу столичної поліції помітили, як жінка нишпорила у чужій сумці, діставала гаманець і намагалася втекти. Правоохоронці негайно наздогнали та затримали зловмисницю, 32-річну уродженку Закарпатської області. Під час поверхневого огляду у неї виявили гаманець потерпілої. Тепер жінці загрожує до 3 років в'язниці. Щодо ситуації з злодіями на Закарпатті, то відділ комунікації поліції Закарпатської області повідомляє про 13 крадіжок, затримано 7 крадіїв. Поліція Ужгороду розкрила 4 справи, до 3 із них виявився причетний один і той же чоловік. Поліція Мукачівщини розкрила 2 крадіжки. До Виноградівської поліції надійшли 3 заяви від жителів селища Королево про викрадення 5 металічних кришок каналізаційних люків. У Хуський відділ поліції надійшло 3 заяви про крадіжки від жителів села Крайниково. Співробітники Хуського відділу поліції встановили, що до всіх скоєних злочинів причетний 27-річний раніше судимий чоловік. Вчора, 14 лютого, близько 20:00 на вулиці Мукачівській в Ужгороді патрульні зупинили машину за порушення правил дорожнього руху. Водієм авто виявився мешканець Мукачівського району, якого під час спілкування полісмени помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Водій почав пропонувати грошові кошти, аби уникнути відповідальності. Правопорушника неодноразово попереджали про те, що він вчиняє злочин, однак водій ніяк не реагував на слова і, підійшовши до службового авто, закинув кошти в підстаканник. Миттєво зреагувавши, патрульні одразу затримала чоловіка за вчинення злочину, а на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Закарпатці за січень купили вдвічі більше нових авто, ніж минулого року. Загальна сума покупок в області становила майже 4 мільйони доларів, якщо не враховувати вартості додаткового обладнання. Більше ніж 50% автомобілів, які купували закарпатці, входить у ціновий діапазон від 17 до 35 тисяч доларів. Ще 21% продажів авто, які коштують дорожче 35 тисяч доларів. Середня вартість автомобіля становила майже 29 тисяч доларів США. Згідно з законом України про державну допомогу сім'ям з дітьми, допомога одиноким матерям залежить від середньомісячного доходу сім'ї. Законом встановлено, що членами сім'ї одинокої матері є вона сама та її діти. Доходи батьків одинокої матері та інших осіб, які спільно проживають з нею і дітьми в одному помешканні, не впливають на середньомісячний дохід сім'ї одинокої матері. При цьому самотня мама може претендувати на допомогу від держави тільки в тому випадку, якщо на одного члена сім'ї припадає сума, яка не дотягує до прожиткового мінімуму, а це на 1 січня 1700 гривень. В центрі Ужгорода рятували з неволі пораненого орла. Протягом кількох днів в самому центрі міста на театральній площі усі охочі за 50 гривень мали змогу сфотографуватися з екзотичним птахом, якого чоловік тримав на мотузці. Активісти Ужгорода викликали поліцію та екоінспекцію, і після довгих 4 годин процедурних заходів птаха в чоловіка забрали та відправили в тимчасовий притулок. А зараз ще про одну новину, яку ми не могли оминути у цьому випуску. Невицький замок – одна з найстаріших споруд Закарпаття. Архітектурна пам'ятка, історія якої розпочала ще з 12 століття та пов'язана з низкою містичних легенд. Однак сьогодні замок і Суму можна назвати руїнами. Із зведених колись 4 блешень залишилась лише одна. А всюди таблички – аварійно небезпечно. Щороку сюди з'їжджаються містяни, туристи, а днями на замковій горі побувала і перша леді країни. Цю унікальну споруду, Невицький замок, я бачу вперше, і дійсно я щаслива, по-перше, що вона дочекалася дійсно вже тих часів, коли звернули на неї увагу. Тривалий час замок перебував на балансі селищної ради, і, як завжди, на реставрацію коштів не вистачало. Однак, за словами голови ОДА, найстарішу споруду Закарпаття найближчим часом таки чекають роботи. Почали шукати гранти, і ми знайшли грант. Зараз
тут же має бути виготовлена спеціальна проєктно-кошторисна документація, даже з освітленням, так, щоб його даже з Ужгорода було видно. Значить, все це, ви бачите, в якому це стані. У 2018 році з метою збереження та запобігання повної руйнації Невицького замку передбачено близько 11 мільйонів гривень. Проект передбачає реставрацію центральної вежі, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін, впорядкування та благоустрій території тощо. Марина Порошенко каже, такий проект має місце. Переконана, відреставрований замок зможе сприяти напливу туристів та отриманню додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Це дійсно така пам'ятка архітектури і історії України, якої немає аналогів в Україні, і дуже важливо нам її зберегти. Варто сподіватися, що роботи не відкладатимуть у довгий ящик, і вже згодом дружина президента та інші відвідувачі пам'ятки зможуть побачити фортецю часу. Без сумних табличок аварійно небезпечно. В День усіх закоханих 14 лютого Міністерство юстиції України провело своєрідний флешмоб під назвою «Кохання поза часом». На Закарпатті його учасником став Ужгородський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Саме тут для закоханих, які реєстрували свій шлюб, чекав приємний сюрприз. Про несподіванку далі розкажуть мої колеги. В День Святого Валентина Ужгородський відділ державної реєстрації актів цивільного стану святково прикрашений з урахуванням тематики Дня закоханих. Для молодят, які вирішили укласти шлюб саме в цей день, Міністерство юстиції України вперше запровадило флешмоб під назвою «Кохання поза часом». Вибрані учасники, а у нас в Закарпатті це Ужгородський міський відділ ДРАС, де будемо приймати заяви до півночі, тобто молоді закохані можуть прийти і подати заяву на реєстрацію шлюбу. Крім того, у нас сьогодні були три реєстрації шлюбу. Це в проєкті «Шлюб за добу». І крім того, було 9 шлюбів, які ми провели тут у відділі ДРАЦ. Я хочу вам побажати солодкого життя і щоб любов, яка між вами є, щоб вона була і до ваших дітей, і до ваших батьків, до ваших колег. Після урочистої реєстрації шлюбу на молодят чекав справжній солодкий сюрприз. Закарпатський кондитер Валентин Штефаньо дарував подружжям відомий торт «Ужгород», який став унікальним, адже з нагоди свята закоханих набув видозмінених рис. Незабутні враження подарував молодятам та гостям вокальний ансамбль «Материнка», який під музичний супровід заспівав закарпатських весільних пісень. Для молодят Анатолія та Еріки така реєстрація шлюбу стала приємною несподіванкою. Кажуть, зіграти весілля саме в День закоханих хотіли, як тільки заручилися, незважаючи на зиму. Ми так хотіли. Ми так хотіли День закоханих. Так, День закоханих. Загалом Закарпаття в День Святого Валентина поповнилось 30 новими сім'ями. Що ж до флешмобу «Кохання поза часом», то його учасниками стали 12 пар. 15 лютого українці відзначають Стрітення Господнє. У цей день віряни моляться, концентруються на духовному, аналізують свої вчинки та просять прощення за гріхи. Більше про те, як проходило святкування в Мукачеві, дивіться у сюжеті. Свято Стрітення Господнього було встановлене майже через 500 років після Різдва Христового. Стрітення належить до числа Господніх свят. Воно присвячене безпосередньо Христові, але за своїм богослужбовим змістом близьке до свят Богородичних. І в давнину розглядалося як свято, присвячене Матері Божій. Сьогодні ми святкуємо один з 12 праздників, праздник Стрітення, що означає зустріч людини з Богом. Ми сьогодні чули, як праведний Симеон за 360 років свого життя вперше побачив младенця Христа і звернувся до нього як до Бога молитвою. Нині відпущаєш раба твого владика. Тим самим він показав, як людина може зустрічатися з Богом в будь-який момент свого життя. Церква вчить, що кожна людина, незалежно від віку, статі, національності, в будь-який момент може зустрітися з Богом. Чи то буде це проповідь Слова Боже, чи то буде особлива дія благодаті Божої на серце людини. Але зустріч з Богом, вона неминуєма для людини, яка шукає чи Христа, шукає Бога, хоче спілкування з Богом. Тому сьогодні праздник, я всі вітаю з цим торжеством, тому що тут віруючі люди, вони зустріли Христа, зустріли Бога в своєму серці. І як кажуть настоятелі, той, хто ще не зустрівся з Богом, не пізнав його, має працювати над собою ще більше. Хто ще не познав Христа, не познав Бога в своєму серці, я раджу відкрити своє серце. Господь завжди протягує руку допомоги, щоб бути поруч з нами. А буде він близько чи далеко від нас, залежить від нас самих. У народній уяві Стрітення – це свято зустрічі зими з літом. Зима колись вважалася старою бабою, а літо – гарною дівчиною. Це таке, скажімо, народна така
прикмета, але смисл праздника стрітення означає, що людина зустрічає в своєму житті Бога і Спасителя. В цей день в церквах України світили воду та свічки. Посвячені на стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому. На сьогодні це все, а вже завтра у випуску дивіться про таке. Добудувати школу з нетерпінням чекають на відкриття. Прорив дамби відновити своїми силами. Це всі новини на цю годину. Будьте здорові та бережіть один одного. До зустрічі!